Буяльський. Ленцу віддає передачу. Ленц зміщується в центр. Ударна позиція. Удар. 4-1. Владислав Калитвинцев записує своє прізвище сьогодні на табло МСК Олімпійського. Знову прекрасна комбінація Кияв. Прекрасні розрізні передачі через центр. Широка атака київського «Динамо». Це рахунок 4-1. Сьогодні «Динамо» сповна заслужив. І з правої ноги забив. Він з обох забити може. Вас віддати. Ось так.